На порядок денний другого пленарного засідання 13-ї сесії Тячівської районної ради винесли всього 4 питання. Два з них стосувались медицини. Спершу депутати ліквідували медичний центр первинної медико-санітарної допомоги, створений ще 6 років тому, який тоді так і не запрацював. Натомість створили новий. Ми проголосували за ліквідацію даного закладу, так як він не запрацював, але натомість ми створили центр первинної медико-санітарної допомоги, якби некомерційне підприємство Тячівської районної ради. Є створено сьогодні центр, а також що призначено тимчасового керівника виконувати обов'язки цього центру, щоб ця людина могла вже працювати і налагоджувати цю роботу. Постійного керівника центру оберуть згодом вже на конкурсній основі. На думку керівників району, депутати прийняли дійсно важливе рішення, яке дозволить районній медицині розвиватись. На сьогоднішній день ми є один із районів, практично останній район, який не прийняв це, і центру не було, і це було проблемою в нашому районі. Але на сьогоднішній день це для нас є позитивний день, тому що центр є створений. Ми відповідно почнемо працювати, так як у нас на Тячівщині є і дільничі лікарні. Ми на базі дільничих лікарень створили амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тим часом існують і певні проблеми, які гальмують розвиток медичної галузі. Зокрема, досі нема постанови Кабміну, завдяки якій кошти, виділені державою на сільську медицину, могли б нарешті дійти за призначенням. Ми вже розробили мережу. Мережа є, ми знаємо, де що нам треба зробити, і під це є виділені кошти, і чекаємо, щоб ми могли це зробити. Є 243 мільйони на область. Нема ще суми на Тячівський район, якщо б вона була. От якраз ця постанова має врегулювати відповідно до населення. Ми надіємося, що від населення, від кількості закладів будуть розподілені ці кошти. Прозвітував на засіданні виконувач обов'язків керівника Тячівської місцевої прокуратури. За його словами, рівень злочинності за останній звітній період в районі значно знизився. Позитивним здобутком є зменшення злочинів проти власності на 8,5%. Слід зауважити, що не обліковано жодного розбою в поточному році, грабежу та вимагань. Злочини проти безпеки руху та експлуатації транспорту зменшилися на 45%. Поряд з цим не обліковано жодного злочину проти волі, честі та гідності особи. Кількість злочинів, вчинених неповнолітніми або за їх участі, зменшилася на 16,7% особами, які раніше вчиняли злочини, на 54,5% групою осіб, на 66,7% у стані алкогольного сп'яніння, на 10,5%. Після завершення сесійного засідання керівництво району провело нараду з головами сільських рад. Питання, які піднімали, стосувались благоустрою територій та весняного призову.